Під центр викопали котлован, тепер кладуть залізобетонні конструкції підвалу. Це має бути двохповерхова споруда з підвалом, повністю під будівлею, площею 350 квадратних метрів без підвалу. В цьому році має бути підвал і два етажа цегляної кладки з перекриттям. Майбутній центр розташується поряд з ТР-центром соціального обслуговування та буде з'єднаний з ним дверима. Розрахований заклад на 15 ліжко-місць. Житимуть тут самотні люди в кімнатах на двох пожильців з санвузлом і душом. Здати об'єкт планують у грудні наступного року. Ми здаємо цю будівлю під ключ з обладнанням, з ліжками, там, з усім. Якщо не буде ніяких там істотних повищень цін, то ми повинні вписатися в цю ціну. Центр коштуватиме місту Хмельницький 8,5 мільйонів гривень. В ньому перебуватимуть тимчасово літні люди, яким потрібна стороння допомога в побуті та постійний медичний догляд. Обов'язково до тих людей їдемо, обов'язково їх забираємо, обов'язково надаємо ту чи іншу послугу. Тих людей, коли вони будуть попадати в цей центр, там де обмежений час, потрібно буде десь тимчасово оформляти документи і десь переселяти в інші центри. 17-го року розпочали написання цього проєкту. Тому він виник від тих, хто працює тут, від тих людей. Заступниця директора Хмельницького ТР-центру соціального обслуговування Тетяна Вовчемис каже, потреба в закладі тимчасового перебування була. У нас в територіальному центрі знаходилася така людина, хоча матеріально-технічна база наша цього не дозволяє, але ми деякий час були змушені її тут утримувати і дбати про нього. З її слів, центр для тимчасового перебування літніх перший і поки єдиний в Україні. Для нас це новий напрямок роботи. Слав'ян Воронецький каже, в Хмельницькому працює 5 соціальних закладів, кожен з яких має свій профіль. Є центр реабілітації для дітей до 18, після 18 років. Ми маємо для бездомних, безпритульних, ми маємо соціальний готель, ми маємо сьогодні рекреаційний центр. Це є тих і територіальний центр соціального обслуговування. Скільки часу пожильці зможуть перебувати в новому центрі, ще вирішують, каже начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. З його слів, в цьому році підрядники отримують 2 мільйони гривень, решту 6 – в наступному році. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.